У 9-му турі першої футбольної ліги її лідер Одеський Чорноморець приймав тернопільську Ниву. Між командами було 11 очок у турнірній таблиці. Команда із Західної України йшла на 11-му місці і ніби як результат зустрічі не викликав побоювань для одеських уболівальників. Перший тайм підтвердив оптимістичні прогнози. Підопічні Сергія Ковальця регулярно створювали небезпечні моменти. Один тільки Андрій Штогрин тричі міг забивати, а Максим Мельничук потрапив у поперечину. І на 35-й хвилині закономірно відкрили рахунок. Зробив це прямим ударом з кутового Артура Вагімян. Гол вийшов дуже красивим і, здавалося б, надав морякам ще більше впевненості. Однак у другому таймі у футболістів Ниви знайшлися аргументи, щоб переломити гру. На 59-й хвилині Дмитро Скакун завдав точного удару з льоту після передачі справа. А через 7 хвилин він вже покарав правозахисника Чорноморця Олега Кожушка за недбалість. Перехоплення, контратака і точний удар у ближній кут воріт Олексія Паламарчука. 1-2. Часу на відігріш одеситів було більш ніж достатньо. Але гострота біля воріт Ниви практично зникла. Моряки програли і стали авторами головної сенсації туру. Ми хотіли виграти і все робили для того, щоб результат був на нашу сторону. Але це гра, і ми розуміємо, що гравці приклали багато зусиль, щоб виграти. Ну так вийшло, що майже два удари, два м'ячі, які нам залітають, на жаль, дуже просто, ну, а ми поки що не можемо, да, ініціативою, кожний матч у нас ініціатива, але, на жаль, як в кожному матчі ми поки що не забиваємо, да, в цьому є проблема.